Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Громадський контроль». Сьогодні говоримо про черговий етап пенсійної реформи, кого торкнулися зміни, власне, кому підняли пенсію, кому індексували. Розкаже нам Пентик Анастасія Юрівна, начальник головного управління пенсійного фонду в Закарпатській області. Вітаю! Почнемо з того, кому підвищили з 1 березня 2019 року пенсії. Перш почну те, що нас в області на обліку є 262 тисячі пенсіонерів. І 10 тисяч з половиною майже це силові структури. Підняття відбулося майже 190 тисяч нашим закарпатцям. Якщо їх розкласти по видах виплат, хто що отримав, то понад до 100 гривень в нас отримали 51 тисячі 273 пенсіонери. Від 100 гривень до 400 тисяч у нас 51 364 тисячі. Від 400 до 500 – 12 тисяч 600. Від 500 до 700 – 9 760. Від 700 до 1000 – 3 179. І понад 1000 отримали десь біля 60 тисяч пенсіонерів. Крім того, як ми знаємо, що була виплачувалася одноразова виплата в сумі 1205 гривень, 58 майже з половиною тисяч пенсіонерів. Якщо їх розкладу, як йшло це підвищення? Значить, це так називається індексація, яка була прописана ще в законі, який був прийнятий минулого року, де було чітко вказано, що індексація пенсії буде здійснюватися на початку року 2019 року. Люди, які мали великий стаж роботи, що таке великий стаж роботи? Тобто ті пенсіонери, які до 2011 року, до впровадження реформи, мали стаж роботи, жінки 20 років, чоловіки 25 і понад більше, їм був здійснений перерахунок. Пенсіонери, які виходили вже на пенсії після 2011 року, необхідний для жінка був стаж 30-35 років. І, залежно, мали непогані заробітні плати. Фактично, тут здійснений перерахунок майже ці всі категорії пенсіонерів. Якщо при тому стажу роботи, так, і заробітні плати, скажімо, яким би ж підвищення складало в людини 30 гривень, 25, 40 гривень, то вони всі отримали 100 гривень. Така кількість у нас, як я вже називала, 50 майже 2 тисячі, 51-200. Решта пенсіонерів так же само, залежно від заробітної плати, значить, сягала сума 200, 300, 400 і тому подібне. Категорія людей, ті, які отримали 1200, тобто це 2400, які на сьогоднішній 2400 гривень, які діляться на 2 місяці. 1205 гривень отримують вони у березні місяці і у квітні саме таку ж саму суму. Це та категорія людей, які, на жаль, не попали на цей перерахунок. Незалежно від того, що в них велика заробітня, верніше, великий стаж роботи, але заробітна плата була невеличка і їх розмір пенсії не був більший, ніж 1669 гривень 20 копійок. Отим пенсіонерам ми здійснюємо доплату по 1205 гривень. Виплата в нас здійснюється з 4 по 25 число. Фактично, сьогоднішній день, завтра ми в понеділок завершуємо уже 100% виплату. Але хочу ще обрадувати тим пенсіонерам, які вийшли на пенсію у 2018 році і січень-лютий 2019 року. Так же само, маючи стаж роботи, який необхідний 30-35 років, і заробітна плата, і їх пенсія була менша, ніж 1669 гривень, або більше, ми так же само сьогодні, скажімо так, в терміновому порядку, робили їм доплати 1200 гривень. І я думаю, що до кінця місяця вони ці кошти ще отримають. В нас в області їх порядка біля 1000 буде 100 чоловік таких. Це вчора ми отримали таку вказівку, і вже сьогодні ми зробили це нарахування, і фактично даємо їх на виплату. Ну, ми розуміємо, що є таке у нас поняття як кандидати, тобто це ті люди, які у нас, коли ми робимо обрахунки, випадає, скажімо, з основи нарахування, і тут орган пенсійного фонду, значить, працює над тим, щоб тих кандидатів, тих людей ми обов'язково перерахунки зробили, і вони так же само додаткові відомості оці виплати отримали. Чи є категорії пенсіонерів, яких не торкнулося підвищення? Так, категорії є тих людей, які вийшли на пенсію при неповному стажі, ну, відповідно, заробітна плата була мала. От, скажімо, людина має 28 років стажу, чоловік, а йому потрібно 35. В нього мінімальна пенсія 1497, на жаль, підвищення не було. Так же само жінка могла мати 28 років стажу, їй необхідно 30, маленька заробітна плата, її пенсії 1497. Вона так же само, на жаль, в цю категорію не попала. Я ще раз наголошую, ті, хто мали великий стаж роботи і, відповідно, маленьку заробітну плату. Оця категорія, і я рахую, що це в певній мірі десь справедливо, тому що дійсно люди відпрацювали,
ну, скажімо так, маючи стаж, а розмір пенсії був невеликий. Я сподіваюся, що це буде не останнє підняття, тобто з зростанням економіки, скажімо, відрахувань так до пенсійного фонду коштів, буде передбачено і в дальнішому, я думаю, ці перерахунки. Ще закон, який був прийнятий в 2004 році, він передбачив таке добровільне страхування, тобто можливість людині скупити собі стаж. Є у нас так само пенсіонери, які виходять сьогодні на пенсію, необхідно, як я вже сказала, жінкам мати 30 років, верніше, чоловікам 35, ну, в нього, наприклад, 29 років стажу. Жінка рік собі докупляє і тоді має право на повну пенсію. Вона може вийти при неповному стажі, так? Але якщо в неї заробітна плата була гарна і вона докупить цей стаж, її розмір пенсії може бути значно більше. Тому кожен індивідуальний рахунок ми прораховуємо, тому що не може бути однакових пенсій. Це майже нема співпадання. Тому що два основні фактори – стаж роботи і заробітна платня. Ну і, само собою, період виходу на пенсію. Ті люди, які виходять на пенсію з кожним роком пізніше, середня заробітна плата по Україні в нас вона виростає, зрозуміло, десь трошки розмір пенсії буде більше, ніж ті, які виходять при такому ж стажі роботи, при такій же заробітній платі, але, скажімо, минулого року. Завжди різниця в пенсії буде порядка, по-різному, 100, 50, 200 гривень, залежно, які були зарплати. Роз'ясніть стосовно пенсії військових. Військовим пенсіонерам ми перерахунки здійснювали минулого року, ще 18 року, січня місяця. Значить, але відповідно до постанови 103 і інших законів, значить, ми їм виплату сплачували 50% від тої суми, яка необхідна була їм доплатити. Решта закону постанови прописана, ми платимо 75% це в цьому році, і в 2000 році ми закриваємо ще 25%. Значить, січня місяця ми оті 25% до основного розміру пенсії, яка людина отримає, ми її зараз платимо. Або, скажімо так, 75% цього боргу, який в нас залишився. Ця виплата буде здійснена до кінця року. А з 20-го року будемо платити вже повні 100% цього боргу, який залишився пенсіонерам. Як такого підняття військових пенсій не було. Це була тільки зараз доплата, яка була передбачена ще в 2018 році. Кому здійснює виплату субсидії пенсійний фонд? Ми знаємо, що була прийнята, значить, постанова про модернізацію субсидій. І оскільки пенсійний фонд, або я би сказала так, субсидії отримують в області майже 74% пенсіонерів, то було урядом прийнято рішення, що РА поряд з виплатою пенсії пенсійний фонд буде здійснювати і виплати субсидій, тобто нарахування. Саме нарахування субсидій проводять орган соціального захисту населення. Пакет цих документів відправляється на Міністерство соціальної політики, відповідно який передає Пенсійному фонду України. Накладаються списки, нам в область прийшли списки по тих субсидіантах, у нас їх в області це 28 тисяч пенсіонерів, які отримують субсидії. Значить, ми ці відомості роздрукували, роздали на пошту і на банк. Тобто, де пенсіонер отримує свою пенсію, якщо на поштовому відділенні паралельно одною відомістю платить пенсіонер, поштальйон її пенсію, другою відомістю виплачує субсидії. Якщо вона отримає через банк, зарахування на рахунок іде одної відомості пенсії, другої відомості субсидії. Фактично, сьогоднішній день, я вже сказала, залишилося 3 дні до завершення нашої виплати. Фактично, ми ці всі суми вже виплатимо. Анастасія Юріївна, чи були труднощі у працівників пенсійного фонду при забезпеченні перерахунку пенсій? Щодо трудності, то я скажу так, що пенсійний фонд – це ця система, яка, я би сказала, працює круглосуточно. Незалежно від того, треба вихідні, треба після робочого часу. Повірте, щоб забезпечити оцей масовий перерахунок, який сьогодні здійснювався, у нас із нового року, я би сказала, майже 2 місяці не було суботи, неділі, вихідних. От, якщо просто приклад, вчора прийшла вечором програма, хай це 1330 працівників, да, пенсіонерів, які мають право, але їх треба було обробити, подати, оформити. Само собою, що після роботи ми залишаємося і працюємо. Але я скажу так, в системі пенсійного фонду працюють люди дійсно, ті, які люблять цю роботу, тут я би деякі трошки таке самопожертвування, знаєте, тому що вони розуміють, що за тобою є оця саме, ну, я б так, бідна категорія нашого населення, да, які невеличкі ті пенсії мають, і дуже хочеться вночасно отримати цю пенсію. Тому ми стараємося, незалежно від яких обставин, але вчасно зробити, нарахувати. Я десь, вибачуся, може, пенсіонер, якщо десь хтось трошки, може, невчасно отримав, або десь на перерахунок, це, як кажуть, ну, жива така потік роботи, де, може, і від наших факторів не залежить.
Але ми все одно, якщо скажемо десь з кандидату ЦВП, ми його все одно допрацюємо у квітні місяці обов'язково доплатимо. Тобто, щоб ніхто не отримав, такого у нас фактично в області не буде. Хай трошки запізнення, але виплата буде здійснена. Це я можу пенсіонер гарантувати. Гаряча лінія у нас діє як в головному управлінні, так і у кожному відділенні нашого пенсійного фонду в районах. Ми їх сюди рекламуємо на наші сайти і так далі. Тобто, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть. Але зразу сказати, що який тебе розмір пенсії буде, ніхто не зможе. Тому для того, щоб людина, яка на гарячій лінії, так вона повинна підняти пенсійну справу, переглянути, які ж параметри і так далі. Дійсно, зараз цієї виплати ми дуже отримали багато скарг. Кожного дня нам через контактний центр як пенсійного фонду, так і гарячої лінії Кабміну приходять скарги, чому мені дали 100 гривень, чому не дали мені 1200. Ну, зрозуміло, як я вже сказала, людині важко десь пояснити, що, на жаль, тебе стаж то такий був, але заробітна плата була малесенька. Твоя складова пенсія така велика, яка не дає можливості. І так далі. Це ідеальний підхід до кожної пенсійної справи, до кожної людини. Ну, я завжди бажаю пенсіонерам, незалежно від того, яка та пенсія була, щоб тільки вона була людина здорова і довго років її отримувала. Чи планується цього року ще підвищення пенсії чи інші зміни? Кожного року приймається бюджет на наступний рік. Значить, в бюджеті передбачається підняття мінімальне, як заробітної плати, скажімо, так само підняття мінімального розміру пенсії. Значить, от підняття, яке буде, це буде із лютого місяця, липня місяця. З липня місяця піднімається прожитковий рівень, відповідно, будемо здійснювати автоматичну мережинку підняття прожиткового рівня. В грудні місяці знову піднімається прожитковий рівень, відповідно, орган пенсійного фонду буде так само здійснювати перерахунки пенсії автоматичним режимом. До нас не потрібно ходити, ні, тепер не потрібно було йти пенсіонер подавати заяви, ні, ці послідуючі місяці. Крім того, уже другий рік поспіль пенсійний фонд здійснює автоматичний перерахунок пенсії по 42 статті тим пенсіонерам, які на сьогоднішній день попрацювали повні 2 роки і мають право на перерахунок. От у квітні місяці, у нас вже вчора прийшло програмне забезпечення, ми вже, кажу, робимо адаптацію, і в грудні, в квітні місяці вже пенсіонери, ті, які працювали повні 2 роки, тобто буде автоматично здійснений перерахунок, і вони вже ці виплати отримають у квітні місяці. Анастасія Юрівна, користуючись нагодою, зверніться до наших закарпатських пенсіонерів. Ну, по-перше, я хочу сказати, що як сюди в світі, так, ми ж зараз, якщо та християнську точку зору казати, так, переживаємо ці дні до нашого Воскресіння Христового, до Пасхи, так, такої є. І як в кожного, да, це має бути наше терпіння, любов, повага. І порозуміти, що в системі пенсійного фонду так само люди працюють, які мають сім'ї, мають дітей, і які інколи, як я вже сказала, жертвують всім тим, щоб часу зробити. Хочу побажати так само пенсіонерам нашим – це витримки і довгі роки в життя. А решта, ви знаєте, ну, скажу так, я, що це суєта-сует, яку ми собі в житті десь настроїмо. Але коли ми можемо одне одного порозуміти, так, бути трошечки між нами таке терпіння і любов, і зрозуміти, що людський фактор – це спрацьовує всюди, на жаль, не завжди в користь один одному, тоді в нас буде і розуміння. Друге, можу сказати, що звернутися трошки, може, інша тема – це до наших підприємців. Ті підприємці, які мають, на жаль, заборгованість по сплаті ЄСВ, вони зафіксують, це їх фіскальна служба. Я дуже просто прошу, будь ласка, виясняйте свої ці, кажу, питання суми боргів і при можливості, якщо може, сплачуйте. Чому? Тому що навіть ті роки, про які я говорила, да, вам деколи може не вистачати до пенсії, до стажу роботи. Маючи зараз працюючи, ви ще молоді, можете ці кошти заплатити, але на старості може бути важче. І такий є девіз пенсійного фонду, що за пенсію думай з молоду, бо на старість буде запізно. Що ж, дякуємо вам, Анастасія Юрівна, за змістовне роз'яснення. А вам, глядачі, що дивилися програму «Громадський контроль», побачимося в наступних ефірах.